Ми сьогодні з вами починаємо об'єднавчий процес по всій нашій державі. Ми починаємо рух, який рано чи пізно, але завершиться тим, що народ скаже своє тверде «ні» і Януковичу, і уряду Азарова, і всьому, що вони сьогодні роблять з країною. Для цього потрібно крок за кроком нарощувати нашу єдність і нашу потужність. Я можу сказати вам, що сьогодні в Верховній Раді наш план, який ми прийшли підтримати, дуже простий і лаконічний. Перше і головне, нам потрібно зупинити ті рішення, які сьогодні не вимагаються робити заради економіки, заради якихось ефемерних наповнень бюджету. Це перше. Потрібно зупинити до повного завершення всіх кризових явищ в економіці, підвищення будь-яких тарифів, будь-яких цін на газ, тому що це не вимагається сьогодні економічними вимогами. Скажіть, будь ласка, коли було важче? Коли був епіцентр кризи в усьому світі в 2009 році, коли всі країни, по суті, були на грані банкрутства? Чому тоді ми з вами знайшли можливість не піднімати ні ціни на газ, ні тарифи, ні інші платежі, які стосувалися кожної людини? Нам що з вами було легше, коли руйнувалися всі фінансові системи світу? Ні, не легше. Але ми з вами думали про те, що потрібно зміцнювати економіку за рахунок відкриття нових підприємств, підтримки авіаційної галузі, підтримки машинобудування, а не за рахунок того, щоб забрати з ваших кишень останні гроші. Скажіть, будь ласка, можливо, ми з вами тоді оголошували, що треба піднімати пенсійний вік, коли ледве-ледве зводили кінці з кінцями в пенсійному фонді? Сьогодні такого немає. І ви знаєте, що сьогодні, вчора, позавчора, а зараз кожен день заявляє, що те, що вони роблять сьогодні з вами, це, по суті, є наслідки дуже поганого керівництва Тимошенко. Вони це говорять в своїх рекламних роликах, в своїх виступах. Скажіть, будь ласка, сьогодні люди, які 7 місяців при владі, у яких вся влада в руках, і які кожен день посилаються на те, що їм залишилось погане господарство, і сьогодні демонструють гірші показники життя людей, ніж ми в кризу, скажіть, чи не є це безпарадністю, непрофесійністю, бездарністю нової влади, яку вони хочуть просто прикрити хоч чимось, хоч якимось фіговим листком, шукають винних. І винна у них завжди я. Я думаю, що це є якраз і демонстрація їх слабкості. Ну ще місяць поговорять, що винна Тимошенко. Ну ще півроку. А далі що вони будуть вам казати? А далі вони будуть вже мовчки грабувати, розуміючи, що у них, по суті, життя вдалося. І вже потім, коли влада зміниться, вони будуть казати, та ні, ви не чіпайте наші гроші, наше майно, яке було колись вашим, не чіпайте наші електростанції, наші заводи, наші пароходи, тому що це вже наша приватна власність. А те, що вся країна, по суті, здала свої гроші на цю приватну власність, це абсолютно їх не цікавить. І тому або ми їх зупиняємо зараз, або вони будуть знати, що ми таку їх політику підтримуємо. Сьогодні в Верховній Раді перший законопроект, який ми вимагаємо розглядати, це мораторій на будь-які підвищення тарифів на газ, на житлово-комунальні послуги і на інші державні послуги, які надають вам в ваших містах, ваших районах і селах. Друге, ми внесли і будемо підтримувати законопроект, який вводить мораторій на підвищення віку виходу на пенсію. Ми сьогодні з вами в цьому залі будемо вимагати відставки тих міністрів, в першу чергу Табачника, який антиукраїнську політику зробив сутністю свого життя, який ще пам'ятає той час, коли він зривав національний прапор з мерії в Києві, тому що був проти створення незалежної держави. А сьогодні він нам пише підручники по літературі і історії. Сьогодні він робить систему освіти такою, щоб діти наші інтелектуально нездатні були конкурувати в світі і будувати сильну державу.
Сьогодні ми будемо вимагати, щоб також терміново поставили питання відставки Хорошковського, який починає крок за кроком повертати старі традиції КГБ в Україну, який сьогодні кожен день урізає нашу свободу. І мені здається, що ми можемо з вами бути сильними. Сьогодні ми починаємо нашу з вами спільну роботу в парламенті. І ми будемо блокувати цю трибуну, поки не доб'ємося голосування. І ви побачите по цьому голосуванню, як сьогодні налаштовані народні депутати, які тільки сотні мільйонів гривень витрачають на те, щоб отримати безкоштовні житлово-комунальні послуги, безкоштовні сніданки, безкоштовні проїзди, безкоштовний відпочинок, безкоштовні квартири. І все це виливається в значні частини бюджету. І поки вони саме так живуть, а ми тричі ставили на голосування питання по зняттю пільг з депутатів, поки вони так живуть, їм ваша біль і ваші проблеми ніколи не будуть нічого коштувати, тому що їм добре. У них сьогодні на обличчях посмішки. Вони сьогодні щасливі, що вони прийшли в зал Верховної Ради проводити свої, а не ваші закони. І вони прийшли сьогодні будувати країну для себе, а не Україну, яку вони в душі кожен просто, ну м'яко кажучи, не любить, а вірніше ненавидить. Вони прийшли туди для того, щоб кожен день заробити і не вийти з пустими кишенями. А все, що стосується вашого життя, це залишається тільки на чергові вибори. І зараз, ви знаєте, 31 жовтня вибори до всіх місцевих рад. Вони хочуть взяти реванш. Вони хочуть доповнити весь комплект своєї влади, яку, до речі, їм дала частина народу України. Думаю, що вони зараз про це щиро шкодують. Вони хочуть доповнити силові структури, уряд, парламент, суди ще місцевими органами влади. Для чого їм це потрібно? Щоб кожній людині, по суті, промити свідомість, щоб кожній людині можливо занести 3 копійки і переконати, що у Львові може бути більшість складена з партії регіонів. Сьогодні в західних регіонах, в центральних, ректорів, головних лікарів примушують ставати на чолі списків, які йдуть з партією регіонів місцеві ради. Вони примушують тому, що вони хочуть таким чином зґвалтувати авторитетних, відомих і сильних людей і сказати, або ви йдете і очолюєте наші команди, або ви звільнені з посади ректора, вчителя, викладача, головного лікаря, директора школи. Все це сьогодні є нашою реальністю. І тому опір цьому буде в тому числі і 31 жовтня. Тому що там ми можемо показати, чи сприймаємо ми цю політику. І якщо наш народ на місцевих виборах знову віддасть перевагу партії регіонів, то вони вийдуть і скажуть на світову арену, що українці підтримують цю політику, що вони підтримують цю владу, що вони ще раз підтвердили їм квотом довіри. І тому